Пане Вікторе, і голова Луганської ОВА Сергій Гайдай заявив, що ситуація на фронті почне змінюватись десь за 2 тижні, враховуючи нещодавно ухвалений ленд-ліз. Що ви думаєте з приводу цього і коли все ж таки настане той переламний момент? Я абсолютно там скажу, поділяю його думку. Я теж про це писав. Переломний момент настане впродовж 2 тижнів. Перші, до речі, сигнали того, що ми наближаємося до переломного моменту, можна навіть почути в заявах президента і інших наших очільників, які зайняли більш жорстку позицію по питанню переговорів. Тобто, якщо раніше ми вимагали переговорів, то зараз навпаки ми вже стали частіше чути думку, що переговори не мають перспектив з боку на наших очільників. Це означає, що є достатньо підстав вірити саме в скажімо, нашу військову потужність, яка допоможе зламати ситуацію на фронті. По-друге, є ще кілька інших важливих факторів, які вказують на те, що ми можемо переламати ситуацію десь орієнтовно за 2 тижні. 2 тижні – це якраз строк для повного потрапляння на фронт західної допомоги. З цією допомогою, з далекобійними і дуже точною артилерією, я думаю, що ми, можливо, навіть розпочнемо контрнаступ. Чому є перспектива? По-перше, через 2 тижні буде місяць оцих так званої великої операції на Донбасі, тому що я наголошую, що це якраз вона вже і триває, і більшою вона не може бути, незважаючи на те, що в них там дуже багато військ. Всі ці інші війська, вони не призначені для здійснення цієї операції, вони стоять як резервні, тобто вони, по першу чергу, замінюють людей на фронті, а друге, вони стоять на випадок, якщо ми вирішимо їх оточити для розблокування. Тому оця от обіцяна велика операція, вона дійсно так триває вже 2 тижні, і якоїсь серйознішої ситуації я поки що не очікую. І через 2 тижні буде місяць, як триває ця операція з їхнього боку, і фактично їхні війська будуть надзвичайно виснажені, плюс деморалізовані відсутністю якихось відчутних успіхів. Ця ситуація вона стане дуже схожою на ту, яка була під Києвом. Тобто, фактично, їхні війська вже місяць перебували на нашій території, вони були теж деморалізовані, вони не змогли просуватися, хоча постійно намагалися це робити. І в підсумку вони, скажімо так, перебували вже в настільки поганому стані, що їх вивели. І десь за 2 тижні я очікую, що наступить така ж сама ситуація для тих військ, які сьогодні здійснюють атаки на Донбасі.